У Полтаві відбувся ярмарок зайнятості, який організувала Полтавська міськрайонна філія обласного центру зайнятості. Знайти роботу прийшов і полтавець Сергій Глупов. Чоловік нині перебуває на обліку у центрі зайнятості. Розглядає вакансії водія. Каже, такі заходи допомагають швидше знайти роботу. Мені кажеться, тут більше можна щось знайти, більше. Роботу, ну, взагалі, вакансії, все, присмотреть, почитати, телефони, перезвонив, узнав. За словами організаторів, цього разу участь у ярмарку зайнятості взяли 26 роботодавців. На заході представлені підприємства різних галузей виробництва. Зокрема, харчова промисловість, машинобудування, транспорт, заклади громадського харчування. Найпоширеніші на ярмарку – робітничі спеціальності – електрогазозварювальник, токар, верстатник і фрезерувальник. Найбільш оплачувані вакансії – це, в першу чергу, кваліфіковані працівники з інструменту. Токар, слюсар – це люди, ну, цим спеціалістам. Висококласним готові платити, готові забезпечувати медицинське страхування, готові забезпечувати тимчасовим житлом. Зарплата залежить від кваліфікації і складності виконуваної роботи – від 5 до 8 тисяч гривень. На роботу запрошують також студентів. Шукаємо працівників, готові до навчання, навіть без досвіду, но щоб люди були з технічним складом ума, щоб розуміли креслення. Нині працівники Полтавської міськрайонної філії обласного центру зайнятості проводять анкетування пошукачів. Далі пропонують роботодавцям перелік тих спеціальностей, яких потребують безробітні. Працевлаштувати людей – одне з головних завдань обласного центру зайнятості, говорить директор Катерина Клавдієва. Бо звідси йде легальна зайнятість, звідси йде сплата податків і звідси йде добробут нашої громади. Тобто надходження коштів місцевих бюджетів, зростає кількість вакансій, зростає кількість громадян, які звертаються до нас, обсяги працевлаштування ростуть. Центр зайнятості також забезпечує роботою малозабезпечених громадян і внутрішньо переміщених осіб. Всі отримувачі цих допомог мають право подати заяву про участь в пілотному проєкті, а це – громадські роботи, це працевлаштування і саме головне – це отримання фінансової допомоги для започаткування власної справи. З початку 2017 року в області працевлаштували майже 40 тисяч жителів. Нових вакансій збільшилося на 30%.